Вітаємо. Та, доброго ранку, вітаємо. Sorry for the last minute schedule change. Побачаюся, що ми змінили розклад в останню мить, Peachtree were але moving. ми були змушені це зробити, тому що в цей самий день буде новинний кафе персикового дерева. And plus the entire Worldview production staff who was Коли scrambling ваш to викладач, get ваш вчитель викладає, то ви не можете викладати. Peachtree World News. So we're on І track. тому наші заняття No, we ми have a перенесли на Okay. сьогодні. І у нас зараз 10-те заняття. І наступного тижня в нас буде ще одне оглядове I заняття. thought before we actually got started that we could meditate again. І я подумав, що ми могли б помедитувати сьогодні перед тим, як почнемо. Виберіть зручну позу для медитації. All right. And if you're driving, Lena, don't meditate while you're driving, just let me know. Добре. Якщо ви за кермом, як, наприклад, Олена, то, звісно, не медитуйте, просто слухайте. Не закривайте очі. Добре. You seem to have settled down, most of you. Still moving a little bit. Здається, що більшість з вас вже готові. Come to your breath. Зосередьтесь на Open your диханні. gaze or close your eyes. Прикрийте очі або закрийте їх повністю. Сконцентруйтеся на вашому диханні. Notice the sensations of your breath as you exhale and as you inhale. Наглядайте за відчуттями вашого дихання, коли ви вдихаєте і коли ви видихаєте. And then begin counting your breath from 10 І down to починайте рахувати своє дихання. beginning with the exhale and inhale Почніть 10. з видоха 10 циклів. Exhale. Видох, вдох. І так 10 разів. Nine. І так. Видох, вдих. 9.
Now invite someone to join you in your meditation. Someone that you admire could be someone real. It could be someone who's passed on. Someone that you feel inspires you to be a better person. І запросіть когось до себе в медитацію, хто вас надихає. Можливо, ця людина вже померла. Запросіть того, хто змушує вас бути кращою людиною. І подумайте про якусь одну якість цієї людини, яка дійсно надихає вас. Then one of the things that they'd like to know about is your own practice. They want to know the efforts that І you're одна making. з речей, яку б вони хотіли дізнатися, це ваша практика. Ця людина хотіла б знати про зусилля, які ви докладаєте. І коли ви розповідаєте їм про щось, ви дивитеся, чи зможете ви підняти в собі оці відчуття радості. Не кажіть нічого, просто побудьте в цій позитивній емоції, в радості. Because we're on the path of perfecting ourselves, we also make mistakes. І так як ми знаходимося на шляху покращення, досконалення себе, звісно, ми робимо помилки. Ми робимо речі, які блокують нас на шляху. І ми маємо зізнатися в якихось речах, які ми створили нещодавно, і ми не пишаємося ними.
Another difficult thing is to notice the kindness of other people as well. І також складна річ помічати дії інших людей. Something that you notice that somebody did kind for somebody else. Згадайте Else. щось, що ви And again. помітили, як хтось інший зробив щось хороше для інших. It's not just a blank story. І знову спробуйте відчути оцю радість, позитивну емоцію. People and their goodness. Відчуйте себе добре, коли ви розповідаєте про це. Про щось хороше, що ви помітили в діях інших людей по відношенню до інших. And then ask this person to keep teaching you. Попросіть цю людину навчати вас далі. To teach you all in all the ways that you need. Not necessarily Навчати вам всіма засобами, які вам потрібні. І це не завжди тільки таким шляхом, яким би ви хотіли, щоб вас навчали. And then ask them to stay close. І попросіть їх лишатися поряд. And you see them happily agree. On the first І day, ви бачите, як ця людина радісно погоджується. І перше, and so they raise up in front of you and shrink down really small. І перше, що допомагає йому лишатися поряд з вами, це розуміння, звідки він походить. І він зменшується до такого маленького розміру, сідає на вашу маківку, дивиться в тому ж напрямку, що і ви. І ви навіть можете відчувати тепло від його тіла, ви можете відчувати прану його тіла. Melting into a red light. And with sensations І він починає опускатися of warm honey. і розтає у вигляді червоного світла. І як такий теплий мед, він спускається до вашого серця, перетікає до вашого серця. And now I would like to invite you to see yourself sitting with a group of people. Maybe you're at І a зараз yoga. побачте себе, як ви сидите з групою людей. Можливо, ви знаходитеся в студії йоги, а можливо, в кафе. A football stadium. Find a А place. можливо, ви десь на футболі, на стадіоні.
Знайдіть таке місце, яке комфортне для вас, де ви можете бачити людей навколо вас. And then begin to feel your body. І почніть відчувати ваше тіло. Все ваше тіло повністю, до самих краєчків шкіри. And then ask yourself, what problems does this body and mind have? І запитайте себе, які проблеми в цього тіла і в цього розуму. What physical problems does this body have? What emotional challenges? Які фізичні проблеми є в цьому тілі? Do you have? Які емоціональні проблеми, труднощі? Які труднощі емоційні у вас є? Then look around to the other people. І подивіться на інших людей, озирнитися навколо. А які в них є проблеми? What physical problems? What mental problems? What emotional challenges do Які you have? фізичні проблеми? Ментальні, емоційні труднощі в них є. And as bodhisattvas, І як being committed бодхісаттва, to helping all beings, we're committing ourselves to helping these people with their problems. Ми обіцяємо присвятити себе помічі всім іншим людям, допомогти іншим зі всіма їхніми проблемами. Which ones do we choose first? Що саме ми обираємо першим? And what about our own? If we're focusing on other people, how are we taking care of our own challenges? Що на рахунок нас самих? And do we even Якщо care ми about фокусуємося на інших людях, як ми турбуємося про власні потреби?
Чи турбуємося ми взагалі про себе? Do we take care of ourselves enough? Чи достатньо ми турбуємося про себе? And what about this separation between the edge of my body and the edge of everybody else's body? І що на рахунок ось цього кордону між моїм тілом і тілами інших людей, цього розділення? And for many of us, the Для багатьох з нас складнощі, щоб бути бодхісаттвою, саме це здається найскладнішим. Як я можу допомогти всім цим людям, які є зараз поряд? Кожен з цих людей має якісь проблеми, випробування, біль. And then not to mention my own. Страждання. І у мене вони, звісно, є. How many problems that you have? Maybe you're not sleeping enough. Як багато проблем у вас може бути? Можливо, ви недостатньо спите, недостатньо добре їсте. Можливо, ви ігноруєте якісь свої потреби, і ви кажете, та у мене нема часу навіть для самого себе, як я можу турбуватись про когось іншого? Master Shantideva has an advice for us. І у мастера Шантідеви є для нас порада. So bring your awareness to the edge of your own skin. The edge of where you think you end. Перенесіть свою свідомість на краєчки своєї шкіри. Там, де ви думаєте, що ви закінчуєтеся, ваше тіло закінчується. And they begin to expand the edges of your skin beyond your physical body. І почніть розширювати оці кордони свого фізичного тіла. Так, ця шкіра не покриє всіх людей, яких ви візуалізуєте зараз, в просторі, в якому ви є. So there's a you that becomes bigger. Your skin becomes larger. І таким чином є ви, який стає більшим. Ваша шкіра стає більшою. Вона починає покривати потрохи всіх людей навколо вас. Включаючи вас самих. Now your sense of you is bigger. And you Зараз у вас вже є відчуття самого себе як
чогось більшого. Ви дивитесь всередину і бачите всіх цих людей зі всіма їх проблемами. Побачте себе більшим. У вас є оця сила охопити все навколо, охопити всіх. And dissolve the entire meditation, the visualization into your heart. І тепер розчиніть оцю всю візуалізацію в вашому серці. And we'll dedicate all the seeds we planted. І ми зробимо посвяту всіх наших зерен, які ми зараз з вами створили. Ми віддамо ці наші зерна тому, хто дійсно їх потребує. І ви захищаєте свої зерна тим, що віддаєте їх іншим, підносите їх іншим. Хай це все буде причиною, щоб вся біль та страждання зникли. І повертайтесь до дихання. І коли ви будете готові, можете відкривати очі. Turn on your camera so I can see your faces. Мені так подобається дивитися на ваші обличчя. На цьому занятті In this class is a bunch we're going to be getting into ми зануримося. some personal advices that Shanti Deva starts giving us. Деякі особисті поради, які нам дає майстер Шантідева. How do we work with the six perfections, but more importantly, how do we some Як personal ми advice можемо about працювати з how do цими we get шістю people досконалостями? how I kind of look at this class. Like І you said він that you can дає практичні поради, як ми можемо зробити наші зерна сильнішими. Because one of the things that oftentimes people have challenges with, and I have this challenge too, is that you don't know which good Тому things що are одна good. з речей, з якою у людей є проблеми, There's so many good things that could і be у doing. мене ця проблема є так само. Ми не знаємо, які хороші справи ми маємо робити. Так багато можна всього And I робити. think this is a Що really саме important вибрати? question, not only for І я вважаю, що це дуже серйозне, велике the six питання. virtue, but also
тільки коли ви вибираєте якусь чесноту. І тут так само є питання, як ви турбуєтесь про себе. І я багато думав про те, що я турбуюся про інших. Я турбуюсь про якісь хвороби власні та інше. І ми кажемо, якщо у вас є проблема, підіть знайдіть когось, у кого є така сама проблема. Підіть знайдіть когось, у кого відбувається таке саме, вірно? І мені подобається називати це як затьмарення бодхісаттви. Ми часто можемо перестаратися. Я можу бачити 1, 2, 3, 4, 5, 6 людей, яких я знаю. О, перепрошую, 7. Так, дайте мені пройтися по переліку людей, які є зараз в кімнаті. І я знаю, що ці люди багато працюють, і це таке затьмарення бодхісаттви. Я знаю, що вони дійсно багато працюють. І я кажу це не в поганому сенсі. Це відбувається тому, що ми розуміємо важність цього всього. У нас насправді немає часу, у нашого тіла немає часу. Чим ви дорослішаєте, ви стаєте більш свідомими. І ви починаєте розуміти, наскільки непостійне це тіло, і відносини теж непостійні. І потім ми кажемо, гей, я маю створити якісь хороші зерна. І починаємо дуже наполегливо працювати. І ви йдете, допомагаєте вчителям, допомагаєте іншим людям, служите їм. Але в якийсь момент ваше тіло... Та ваше тіло починає хворіти, ви втомлені, і це таке вигорання. Це називається вигорання бодхісаттви. Я так втомився, тому що я постійно про когось турбуюсь. І у мене це була така реальна історія, реальна річ. І тепер, коли я переходжу на нову роботу, я думаю, о, у мене стільки вільного часу, що я буду робити з цим? Я маю саджати зерна. Та ви смієтесь, бо вам подобається те, що я вам розповідаю. І це не проблема, але наскільки ви слідкуєте, допомагаєте собі, бо тіло – це ваш інструмент. Тому що тіло дає вам можливість служити іншим людям, тобто це ваш інструмент. І якщо ви трансформуєте свій самсарний розум і тіло в несамсарний, тоді ви дійсно зможете допомагати іншим людям. І порада перша – це не завдавати шкоди власному тілу. Тому що це як машина.
Я вже колись розказував таку історію, як у мене був такий інцидент на мотоциклі в Малайзії. І коли я зрозумів, що слава Богу, що я не помер і нічого собі не зламав. Геша Майкл порадив мені взяти в оренду мотоцикл. І це було доволі небезпечно. Вчора в нас була зустріч в Пічтрі кафе. Коли в нас вихідні, то Єшела запрошує нас в кафе, щоб поговорити про різні речі. Це щось типу ICI спагетті зустріч. Тому що ми розмазуємо макарони по стіні. І от у нас була така зустріч. І Геша Ла сказав: я, мабуть, піду трошки посплю. І Роб Хегерті, не знаю, чи ви його знаєте. Та і Роб каже, що Геша Майкл водить як стара жіночка, і там була Джигме, яка теж біля 70 років, і вона сказала, вона образилась на такий вислов. Вона сказала, що неправда, я дуже гарно воджу, ніяк стара жінка. Та Геша Ла водить дуже-дуже повільно. Він не поспішає. Отак, потрошки, потрошки. І ми такі, о, що ти робиш, та? Ну, ви всі можете собі уявити, та? І я такі, ну, знаєте, він просто турбується про своє тіло. Я взагалі запізнився на цю зустріч, я не дивився на годинник. Я швидко поїхав, взяв машину, щоб попасти на цю зустріч. А Геша Ла завжди це ідеально влаштовує. І він каже, ну, добре, там, приїхав, піди, посиди трошки, півгодини. Та, і Геша Ла веде машину дуже-дуже повільно, як літня людина. Але він тільки турбується про своє тіло. Також є такі небезпечні речі, як, наприклад, пригати. А, наприклад, Геша Ла навіть не їздить по головному шосе, щоб доїхати до коледжу. Він не їде по завантажених дорогах. Він турбується про себе. Як ви турбуєтесь про себе? Чи ви достатньо спите? Чи ви добре харчуєтеся? Я зрозумів, після 5 років роботи в готелі, що в моєму тілі була постійна така тривожність. І доктора постійно казали, що та з тобою все нормально, але у мене постійно була оця тривога. Може, тобі потрібно більше спати? Може, тобі потрібно не так перейматися всіма подіями? Це просто цитата дня. Я буддіст. Я не непокоюсь. Так, я людина, яка не турбується. Я буддіст. Тому не потрібно виправдовувати свої ваші негативні затьмарення, тому що ви бодгісатва. Не потрібно трансформувати одне затьмарення в інше. Я бодгісатва. Давайте підемо саджати зерна
Ми будемо садити найкращі зерна. Ви знаете, про що я? І те, що ви робите, робите те, що ви хочете, походить не з того, що ви то робите. Те, що ви робите, якісь справи, походить не з того, що ви робите ці речі. Робити щось не походить результат. Ви у кінці кінців це зрозумієте. І у деяких сферах вашого життя буде дуже класно кармічно спрацьовувати це. Такі речі, які самоіснуючі. І все, що ви там будете намагатися зробити, і там все буде ставати неможливим, некармічним. І ви притворюєте, що ви розмірковуєте про це, коли ви по-справжньому ви про це не думаєте. До речі, сьогодні в мене буде нова дверь. Вона буде довше. І в мене буде нова підлога, я зможу запрошувати людей. І тому, якщо ви приїдете у Сідону, я зможу відтепер запрошувати людей. Тому не дозволяйте ставати вашому буддізму затьмаренням, чи тому, щоб буддізм якимось чином виправдовував вашу поведінку. Хочеш вийти І це про що нам каже Шантідева, і також у медитації. Для мене ця медитація змінила те, як я про себе піклувався. Тому що іноді є таке відчуття, що неможливо про себе піклуватись, тому що мені потрібно піклуватись про інших. У мене 30 людей у готелі, про яких я потрібен піклуватись про них, і ще 10 перекладачів, яким потрібні гроші, 50 людей, за яких я несу відповідальність, за їх зарплатню. Як я можу піклуватись, з'їсти сніданок вчасно, чи взагалі зробити добрий сніданок, якщо я поспішаю, мені потрібно попіклуватись про усіх цих людей. Як я можу затриматись чи трохи довше поспати, якщо мені потрібно піклуватись про них. І ці речі, вони заважають. І робити ці речі і досягати успіху не має нічого спільного з тим, що ви робите ці речі. І ми знаємо. Так, ми розмовляємо про затьмарення. Почекайте секунду. У мого кота було затьмарення. Вона дуже, дуже не подобається, що я не почистив ту коробку, але в мене були такі вихідні, що я не міг цього зробити. І так, Шантідева, він дає нам всі ці поради, що ми можемо зробити, щоб зробити наші зерна більш міцнішими. І чи можете ви відокремити оці практики, які найсильніші? І коли ви кажете, потрібно посадити добрі зерна, і коли ви знаєте про це, ви можете посадити краще зерна, якщо ви і про себе піклуєтесь. Піклуватись про себе та можливість піклуватись про себе і добрі результати цієї турботи чи погані, звідки він походить?
І ви кажете, мені потрібно турбуватись, піклуватись про інших людей для того, щоб в мене було добре здоров'я. Чому Єше Майкл дає мені та доручає усі ці проекти та оці всі страхування по здоров'ю? От тим призначить зустріч з цим доктором, з тим, чому він дає мені ці завдання? Тому що коли ти підеш сам до доктора, в тебе не буде таких проблем. Як я можу про себе попіклуватись, якщо мені потрібно піклуватись про так багато людей? Єше Майкл, як я можу попіклуватись про себе, якщо мені потрібно піклуватись про багатьох? І оце така логічна петля. Так, це звучить так, начебто то неможливо все зробити. І ось десь тут і ховається мудрість. Десь тут ви можете знайти мудрість. Тому що неякість цих речей не походять зі свого боку. Тому Шантідева дає нам свої поради того, як обрати кращу річ, яку ви можете зробити з тими властивостями, які у вас є. Не потрібно бути супергероєм. Так, давайте я якось це перефразую. Ви знаєте, у матриці Нео, коли вперше дізнається про все, і Морфей каже, тобі потрібно вивільнити свою свідомість, і коли він вперше усвідомив, що матриця, і всі казали, він єдиний. І він стрибав на іншу споруду, і в нього виходило погано, там не виходило. Не будьте бодхісаттвою, який отак от робить, добре? Та ви можете навчитись, як стрибати між спорудами та між світами. Це можливо, немає ніяких перепон. У кінці кінців ви зможете стати бодхісаттвою, який зможе Шрісеною стати і відрізати свої ноги чи своє око. Ви зможете робити ці речі, це можливо. Але тільки якщо це у межах вашої можливості. Ось, наприклад, чи можу я віддати своє око та почувати себе добре? Чи могли б ви відрізати свої ноги та віддати їх тому, хто в них нужденний? І що, а вам потім буде добре після того? Ви будете себе добре почувати після того? Я приймаю вітаміни. Вітамінні якісь домішки, намазую їх на верхній шар бедер намазую. Я кажу, що я і цього навіть не можу зробити. Я починаю дихати і кажу, добре, це я знаю, що це добре для мене, але я не можу віддати свого ока. Вітамінна ін'єкція якась. Розумієте, свою можливість зараз, яка у вас можливість зараз, щоб не сумувати, що у вас немає такої здібності, мені потрібно бути добрим бодхісаттвою, мені потрібно те робити. Це взагалі називається бути бодхісаттвою? Якщо ви собі робите шкоду. І тоді
Нам потрібно навчитись, як робити речі більш міцним способом. Нам потрібно робити швидко міцну дхарму, щоб за одне життя ми змогли змінитись по-справжньому найвищим способом допомагати іншим людям. І що це за речі, які ми можемо робити, якщо ми розмовляємо про досконалість давання? Якщо у вас є якась чеснота, яку ви хочете зробити, чи ви щось робите постійно, наприклад, я постійно продусую мероприємство для ICI вже 10 років, в мене добре виходить. Таким чином я служу своєму вчителю. Повторюйте якусь добру справу постійно. А зробіть це вашою звичкою. А потім ви робите апгрейд своєї мотивації. Ви питаєте, чому ви це робите? Добре. Чому, наприклад, ви підгружаєте відео на ICI-платформу? Чому ви перекладаєте їх? Чому викладаєте їх? Джуліан, ти пишеш? О, добре. Чому ви це робите? Чому ви робите всі ці речі? Розумієте? Яка у вас мотивація при цьому? Мотивація записувати ці уроки у тому, щоб покоління після того мали можливість слухати їх. Можливо, люди через 50-200 років будуть слухати оці бла-бла, які я зараз вам розповідаю. Ці поради, як стати бодхісаттвою. І ви зберігаєте їх для наступних поколінь. Тому ваші добрі справи, ваша мотивація, вона висока. Вау, через 500 років люди будуть дивитись ці заняття. І всі будуть також думати, як бодхісаттва, також. Мені іноді подобається зменшувати, трохи применшувати речі, мені подобається на себе такий направлений юмор. Звеличити свою мотивацію. І потім він каже дуже цікаву річ. Робити це сильними, такими правильними, коригуючими думками. Наприклад, робити речі, не думаючи про те, що ви щось отримаєте за них. Тімно, ти ж казав, щоб отримати добре здоров'я, потрібно піклуватись про здоров'я інших людей. Так, я сказав, але коли ви допомагаєте цієї людині, але ж не потрібно думати, я не можу дочекатись, не можу дочекатись, коли я дізнаюся, що в мене будуть якісь там ознаки онко, я йду. І чи коли я йду до старої людини, чи буду я думати про те, як моє колено буде себе відчувати завтра? Ні, це не та мотивація, яку ви повинні мати. Звісно, мати цю картинку, коли у вас не болять коліна, немає проблем з онко. Люди хворіють, люди помирають. Який ви світ хочете зробити? Ви хочете відремонтувати своє тіло, колена? Чи ви хочете трансформувати весь світ? Та, то, звісно, боляче, але це змінює мою мотивацію. Ваша мотивація
не повинна бути щось отримати. У мене тут є дві квартири, і я тут зробив будинок для літніх. Касіка, це для того, щоб з'явився партнер. Ось що я роблю. У мене тут будинок для літніх. У мене є старі літні люди, які поруч мешкають. Але якщо я так розмірковую, то це я роблю некоректно, невірно. Чи створить це його? Але ж не це суть, не це є суть. Так, дехто мені приватне повідомлення написав, що Кристина веде більш соціальне життя. Я навіть не знаю, що вона не вдома, я не знаю, що вона робить, я навіть заздрю. Не потрібно робити речі з бажанням щось отримати. Ви можете викреслити цю думку з вашої свідомості. Результат, звісно, прийде. Вам не потрібно про це занепокоюватись. Ви не будете одинаком, але ви можете зробити вище цю мотивацію. Подалі ми можемо робити ці чесноти дуже сильним кармічним об'єктом. Наприклад, кому ми саджаємо ці зерна, наприклад, об'єкти трьох дорогоцінностей, наші вчителі чи наші батьки, ті, хто дуже сильно вам допоміг у цьому житті. Це ваш партнер. Люди, які дуже вас змінили. Розумієте? І це дуже сильно змінює зерна. Чому допомагати людям, які допомогли вам, робить зерна, які ви посадили, більш міцнішими? Вам потрібно про це самостійно поміркувати. О, я тут дещо подивився. Тут є ще окрема четверта частина. Такі чеснотні. Так, і п'яте, це робити добре тому, хто вже допоміг. Чи робити вчинок по відношенню до того, хто дуже зараз страждає, чи переживає дуже складні моменти, чи тому, у кого нічого немає, чи нікого нема з тих, хто міг би йому допомогти. І це все засоби, якими можна зробити вище мотивацію, зробити звичку, позбавитись від прив'язки до результату. І по відношенню до кого ви саджаєте ці зерна? Кого ви обираєте? Мені прикро. Але більш ніж 8 мільярдів людей, кому саме ви будете допомагати? А як ви самому собі допомагаєте? Хто ви є? Хто цей ви, який збирається піклуватись про всіх цих людей? Ви коли-небудь про це розмірковували? Я буду зовсім просвітлений. Дійсно, ви будете просвітленим, так. А хто це ви, який буде просвітленим? Звідки цей ви взагалі походить? Ось ви, який думає, що ось ви – це не той, хто
стане просвітленим. І тому Shantideva gives us some advice within the six perfections, and he's saying if you this one seems і тому ці шість довершень. Тому Шантідева дає все це. Якщо ви працюєте над якимось, над якоюсь досконалістю, так, тім. Створює складнощі для перекладачів. Дякую, що ви мені про це сказали. Якщо ви, наприклад, працюєте над даянням, над даванням, і у вас є вибір, кому давати речі. Хто має більш чеснот? Вчора моя мама відправила мені пасхальний подарунок, тому що я буду у подорожі, і вона відправила мені оце, якісь жувальні цукерки, і вони в моєму рідному місці виробляються, якісь цукерки сари. І вони туди доклали якийсь лікер. Це найсмачніші цукерки у світі. Я ходив на збори до Геше Майкла. Я подумав, так, від Геше Майкла це найвищий кармічний об'єкт, якого я можу навіть уявити. А може я йому подарую, але тут так багато цукру у цих цукерках, і я їх віддам. І він їх відчинить, і коли він всіх пригостить у цьому кафе, я подивлюсь, як всі скажуть, о, вони неймовірні ці цукерки. Тому віддавай щось іншому, та дивись, як ця радість йде. Як розповсюджується ця радість, і відчувайте радість, коли ви даєте. І це питання, кому ви даєте, чому ви даєте, вам потрібно робити вибір. Як ми можемо отримати найбільший прибуток від вкладень? Комусь, якщо цікаво, оці найкращі цукерки, найкращі цукерки у світі, я посилання вам скину у чаті. І я впевнений, вони трохи поділяться зі мною за спонсування цих конфет. Я що отримаю щось. Я не знаю, чи продаються вони по всьому світу. Тому якщо ви практикуєте шість досконалостей, намагайтесь вирішити, яку найбільшу досконалість, а яке найвище, яке ви можете практикувати. Один, два, о Боже, ви мене засмутили, ой, дякую. Так, досконалість мудрості. Я тут чекав перекладачів. До речі, Ворд сказав мені, як дивно, що на твоєму уроці ніхто не вмикає мікрофон та не каже відповіді. Я кажу, а, да, так, бо вони дуже ввічливі. А чому?
А що, і чому вони такі ввічливі? Ти не хочеш слухати, як вони кричать відповіді? У нас 8 мов на як зараз. І тільки деякі з вас розмовляють англійською, і я думаю, це дуже ввічливо, що люди не розмовляють зі мною та не кричать відповіді. Мені це подобається. Я люблю розмовляти, але не всі можуть розмовляти, тому у нас є перекладачі, і тому я просто роблю ввічливо. Але якщо вам щось хочеться вигукнути, ви можете навіть вигукнути на своїй мові. Я можу не зрозуміти, але ви можете це зробити. Найвища річ, яку ви можете зробити, якщо вам потрібно обрати, обирайте мудрість, найсильніші зерна. Ну, тім, якщо я практикую давання, як я буду з мудрістю практикувати три сфери? Так, добре, мудрість, у неї є все. Згідно Нагарджуні також є, тому якщо ви обираєте найвище. Можливо, ви не можете до мудрості прийти, то хоч віддайте свої цукерки. Віддайте свої жувальні цукерки. І серед шести досконалостей практикуйте робити більш високі. Тим так багато речей, які можна зробити. Так, я уявляю, це і вигорання, затьмарення бодхісаттви. Так, Альона, це таку футболку нам потрібно зробити, таку затьмарення чи вигорання бодхісаттв. Я думаю, що сьогодні я не закінчу. Добре, що в нас є ще одне заняття. So moving into like the perfection of ethics, right? So і переходячи до досконалості нравственного засобу життя, у нас у бодхісаттв, у починаючих бодхісаттвою є проблеми. Так багато речей, які можна, можливо, робити, щоб допомагати іншим фокусуватись на різних речах. Всі оці речі, які ми робимо для інших людей. І навіть Шантідева каже, просто присвятіть себе повністю допомозі іншим. По міру своїх можливостей, коли ми кажемо, це все походить з тебе, воно не сходить з себе. Ми можемо додати, роби речі згідно вашим здібностям, рівню ваших здібностей згідно. Я завжди це роблю. Коли в мене поганий день, я просто кажу, просто вийди з дому, просто щось зроби для когось, знайди якийсь антідот, послужи комусь. Але при цьому переконайся, що в тебе є всі ресурси. Допомагайте іншим, але не доводьте себе до стану, коли ви роздратуєтесь, виспіться. І потім вам потрібно робити вчинки, які утримають вас від поганих вчинків. Що це означає? Робіть речі, коли ви тримаєте у свідомості інших людей.
Не робіть речі, тому що у вас в розумі є інші люди. Що це означає? Бути бодхісаттвою також означає бути живим прикладом. Якщо люди слідують за вами, я ось тут був. Дратувався. От ось була людина, яка на мене постійно кричала. Я казав: «Тім, люди за тобою наблюдають. Я нічого поганого не робив». А він так: «Я не просив цього. Я не просив цього. Люди, не дивіться на мене, але люди дивляться. Запізно, у вас є зерна на це». Я такий: «Я не просив про це». І за моїм особистим життям наблюдали. Я нічого такого неетичного не робив. Але без контекста могло щось могло виглядати невірно, і бодхісаттви не повинні судити. Коли ви стаєте бодхісаттвою і починаєте піклуватись про інших людей, за вашою поведінкою більше починають наблюдати. Є дещо. Один з нових друзів мені нещодавно сказав: «Ти сама добра людина, яку я знаю», сказав цей чоловік. А я такий: «Про що ти взагалі кажеш? Забирай, про що ти кажеш? Я не бачу себе таким. Я ж знаю, що в мене там в розумі коїться». І я почав розмірковувати, так, що то за людина, з ким він проводить свій час. І я таки подумав: «Ну ладно, я приймаю це, я свою це собі». І те, що я думаю, що то є доброта, ну я не знаю, та інші люди. А головний сенс – це те, що люди наблюдають за вами. Тому не потрібно робити так. І коли ви наодинці з собою, не потрібно робити. Коли люди наблюдають за вами, насправді це вчення, яке було дано присвяченим людям. Тому я, якщо побачила, що ви робите щось, що протилежне вчанням, і я не роблю погані вчинки, але частина мотивації у буддизмі – це розуміти, що люди можуть за вами наблюдати. Обережно, ви не знаєте, хто може дивитись за вами. Наприклад, як в Тіктоці буває часто, коли люди вимикали камери, і вони там вийшли в туалет і ще кудись. Тому будьте просто більш обережними. Не робіть цього. Звісно, якщо ви хочете посміятись, ви можете посміятися. Просто уявіть, що за вами завжди наблюдає зум-камера. Як будто люди наблюдають. І ви поводьте себе так, щоб надихати інших людей. І наступне – це долучати людей до дхарми, щоб люди могли мати добру думку про дхарму. Тому не робіть поганих речей.
Так, наприклад, якби вчителя у якомусь скандалі помітили, і всі думають, ой, він недосконалий, він щось робить і руйнує всю організацію, і це неподобаюча поведінка. Але дві найбільші речі – це гроші та секс. Не потрібно робити нічого з тим так, щоб це могло зашкодити іншим людям. Вчителі, да, вони недосконалі. І частина цього в тому, що ми робимо помилки, але як вчитель, і ви станете вчителем, вам потрібно бути обережним з вашою поведінкою, тому що це може зруйнувати організацію, це може зруйнувати взагалі багато речей. Тому етика і етика... І один колега, його впіймали з колегою чи з кимось, і це нікуди не розвинулось. Ця людина має жінку чи чоловіка, а коли ти цілував її, ти взагалі думав, що це може бути проблема, але я та не маю дружини, то я не думав, що це може бути проблемою. Ну, добре, це логіка. Але у таких речей є реальні наслідки. Це дуже такий екстремальний приклад. Але просто, знаєте, люди наблюдають. Ваш телефон наблюдає за вами. Просто міркуйте про це. Є ще поради? Це те, з чого я почав заняття. Як долучати людей до дхарми через давання. І це те, у чому є ще Майкл, просто майстер. Як давати, щоб люди думали, я хочу більше. Коли ви бачите... щедрих людей, ви починаєте думати, чому вони так багато віддають, чому вони такі. Такі розслаблені при цьому. І ось поради по даванню, як ділитись їжею та одежею. Коли вам потрібно давати їжу та одежею, чи ні? Мені потрібно подивитись, бо я трошки не пам'ятаю. Коли ви їсте, ви завжди повинні думати, а чи комусь ще потрібна їжа? Це дається монахам, у кого є посвячення, але ви також можете поміркувати, як це можете застосувати у вашому житті. І коли ви їсте, вам потрібно завжди запропонувати якусь частину якимось духам чи тваринам. Також вам потрібно пропонувати однакову частину тим, у кого немає захисту, хто не може захистити себе, а також людям, які мають особливе присвячення. Наприклад, у вас є тарілка їжі, і вам потрібно це розділити на 4 частини: 25% мені, 25% тих, хто має присвячення, 25% тим, у кого немає захисту, і 25% духам, які страждають, і тваринам.
Ну, і ви якось на четвертини поділяєте тарілку. Я хочу, щоб ви міркували над цим. Можливо, ви можете робити ці підношення. В думці та міркувати, а хто ще нужденний у їжі. І друга порада, не потрібно їсти забагато. Вам потрібно поміркувати, чому взагалі даються ці поради. І ще вам не потрібно завдавати шкоди своєму тілу, щоб досягти більших цілей. Наприклад, вам не потрібно ризикувати життям, наприклад, займаєшся дайвінгом чи альпінізмом, не потрібно дуже швидко керувати автівкою, якщо вам здається, що ви запізнюєтесь, і щоб встигнути вчасно в Рімрок. Пригальмуйте, твоє тіло – це інструмент. І наступне, коли потрібно підносити своє тіло, і ми на цьому закінчимо. I want to read this first too, guys, because I think this is important. Я маю думку, я хочу прочитати, тому що я гадаю, що це важливо. Моє тіло це основа, через яку я проношу всю святу дхарму, ваше тіло і розум – це база. Якщо я буду піклуватись про нього, я зможу досягти своїх цілей, своїх та інших, тому я не повинен завдавати шкоди заради якоїсь меншої вигоди. Не потрібно цього робити. Наприклад, якщо у вас є якась рана чи поріз на тілі, вам потрібно попіклуватись про це. І якщо ви будете таким чином робити, ви зможете добре зробити комбінацію цих практик, і ви зможете втілювати всі свої мрії. І тут є усі історії, як бодхісатви віддавали свою плоть. Ви чули ці історії? Шрі Сена, наприклад, відрізає свої ноги. Бодхісатва, який віддає свої очі. Оці всі речі, приклади. First of all, if you don't have the capacity to do it, meaning if you were to cut off your arm, якщо у вас немає здібності це зробити, наприклад, якщо ви збираєтесь руку відрізати чи око віддати, якщо ви можете про це пожалкувати пізніше, то тоді це невірний час робити цей вчинок ще. Але ідея є в тому, що є вірний час для того, щоб це зробити. Але мені, якщо казати по-справжньому, мені здається, це метафоричне, не метафора, метафоричне висловлення. Якщо ви розвинули свою чесноту, так, ще коли ви зможете віддати своє тіло і бути у порядку, якщо у вас немає ніяких перешкод до чеснот давання, немає жадібності, і ви
вас є накопичення чеснот, і все, що ви віддаєте, приведе вас до великих цілей. І ми чули історії, ви можете уявити, але насправді це не те, про що ми розмовляємо. Якщо ви не можете віддати свої цукерки жувальні без відчуття таких жальом, але чи гроші ви не можете віддати, да, як орендну, ну як орендну плату, то вам не потрібно робити все. Вам не потрібно робити це тільки тому, що ви послухали ці вчення. Це не про те, якщо вам потрібно сплачувати пораху, сплачуйте. Ви можете робити давання ваших грошей компанії, електричної компанії, чи той, де ви взяли іпотеку. Ви можете робити давання баристі, коли купуєте каву. Ви можете змінити сприйняття. Це не рахунок, це дар, подарунок. Це ваша фактура електрику. Це подарунок. Треба спустошити ваш банківський рахунок. Робіть це з мудрістю. Віддавайте це компанії, яка робить електрику, чи віддайте баристі. Так, це не обов'язки вашого життя, це подарунки, давання. Ось як потрібно віддавати гроші з вашого банківського рахунку, згідно з ваших здібностей. І, можливо, ми зможемо посадити такий світ, де нам не потрібні будуть гроші, такий світ, де ви зможете посадити гроші, вони будуть з'являтися, коли вам будуть потрібні. Ну, подивимось. І дуже швидко, і ми закінчимо. Як ви долучаєте людей до дхарми через давання? Є три речі. Єлена, я не мав на увазі відрізати. Я не мав на увазі розподілити на 4 чвертини і з'їсти тільки одну. Ви можете поміркувати про давання, можете трошки залишити. Вікторія, взагалі, хтось сказав. Дякую. Дякую, що перекладаєте. Не потрібно це прямо ось буквально це все розуміти. Не потрібно ділити і їсти тільки одну частину. Де сангха? Де духи ці є? Де люди, які хочуть їсти? Де вони? Ідея про це розуміти, звідки їжа походить, вона походить з вашої щедрості. В мене класна дхарма є. Я з'являюсь у місцях у той момент, де подають їжу. Я таки з'являюся тут. О, зараз піца приїде. О, у нас зараз ланч буде, тім, а чому ти з'являєшся, коли до нас буде їжа? Я не знаю, я не завжди цього. У мене немає секретного шпигуна, який повідомляє мені про це. Я не знаю, воно чомусь є. Це так дхарма працює. Чому ви взагалі думаєте про те, щоб взагалі віддавати їжу на вашій тарілці? Для того, щоб завжди мати їжу, просто залиште трошки їжі, того, щоб помолитись. Я вам в чаті напишу, якого можете казати. Відкладіть трохи їжі і скажіть Окаро, що ви підносите
ту їжу всім істотам, які не можуть добути собі їжу, і ви якось трансформуєте це, і ви запрошуєте прийняти участь у цьому, і отримуєте задоволення, просто отримуєте задоволення. Я не можу дочекатись, коли вже настане цей час. Вам це сподобається. І я вас на цьому залишу. Так, на наступному тижні у нас буде таке заняття, правда, буде трохи матеріалу з цього уроку. Можна буде задати питання, у нас буде таке оглядове заняття. І частина. І весь рік, який залишається, ми будемо проходити другу та третю частину цієї книги, яка залишається. Приходіть з запитами, я приділю час питанням, я замовчу. Я затулю пилько, щоб ви могли задати питання. Якщо ви доєднались на це заняття, то дякую, що ви прийшли. Якщо хочете, доєднайтесь до Ламріму, який буде пізніше. І давайте скажемо пока. Ви можете викрикувати, вмикайте мікрофони, пора кричати. Thank you. Please stay. Ciao, team. Gracias por enseñarnos, team. Por favor, quédate. Thank you, team. Grazie mille. Buona giornata a tutti quanti. Ciao. Ciao. Благодарю, дорогой team. Thank you so much. Побачимось через півгодини. Дякую всім слухачам українського каналу. До нових зустрічей. Дякую, що були з нами.